Депутати паразити не дають нам. Гомофобію долой! Нам не нужен домострой! Гомофобію долой! Сьогоднішня акція протесту направлена проти двох законопроєктів. 2450, який обмежує мирні зібрання в Україні, 8711, який намагається запровадити пропаганду гомосексуальності. Сьогодні погоджувальна рада має поставити ці два законопроєкти на пленарну сесію Верховної Ради, і ми вимагаємо, щоб ці обидва дискримінаційні законопроєкти були зняті з розгляду. Пропаганда гомосексуальності, тобто законопроєкт 8711 намагається криміналізувати пропаганду гомосексуальності, таким чином обмежуючи взагалі будь-яку можливість публічного висловлювання щодо гомосексуальності, гомосексуальних людей. І це є інструментом політичної цензури. Ми вважаємо дуже важливим, щоб публічні люди почали висловлювати своє занепокоєння такими ініціативами, як наразі зробив на своєму концерті Елтон Джон.